Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою broda-online@ukrnet. Для вас звучить пісня для настрою. Я довго шукав важливі питання, любив і втрачав, не наче в останнє. Я переживав розчарування, поки не зустрів тебе. Здається мені, ми в більшому схожі. Я на глибині дивлюсь твої очі. Для тебе цей світ і все, що захочеш, я буду твоїм плечем. І зоре пад-пад-пад прокидається в очах. Я люблю тебе так, як люблять лише раз. Зупиняй мене, може зайве ще скажу. Зоре падами, я в тобі тону. І зоре пад-пад-пад відчуваю на вустах. Я люблю самий перший раз, я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Зоре падами мене подивив. Я розквітаю з тобою напроти, ти змінюєш сенс мого життя. Все так рідко буває, коли люблять двоє і довіряють почуттям. Ти завжди як святок, як промені світла. Ти робиш яскравим цілий світ. Тебе я відверто буду любити до останньої весни. Зоре пад-пад-пад прокидається в очах. Я люблю тебе так, як люблять лише раз. Зупиняй мене, може зайве ще скажу. Зоре падами, я в тобі тону. І зоре пад-пад-пад відчуваю на вустах. Я люблю тебе, наче в самий перший раз. Я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Зоре падами на мене подиви. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою broda-online@ukrnet. До зустрічі у наступних випусках!